В той час, як школярі міста Луцька перебувають на вимушених канікулах, вихованці дитячих садочків теж не проти лишитися вдома з батьками. Чи є потреба закривати дошкільні заклади освіти на карантин через захворюваність на грип та ГРВІ, дізнавалася Мирослава Сябер. Карантин через підвищення захворюваності на грип та ГРВІ розпочався у школах міста з 1 лютого і триватиме до 12 лютого. Крім того, батькам дошкільнят теж порадили за можливості не водити дітей до садочків, щоб не виникало потреби закривати ще й заклади освіти для найменших. Потреби у закритті закладів дошкільної освіти на сьогодні немає. Коли закриваються все ж таки садочки на карантин? Ну, знаєте, практики такої в нас немає, але якщо поріг перевищує згідно наказу Міністерства охорони здоров'я 20%, тоді дійсно, мабуть, є потреба закривати заклади дошкільної освіти. За словами Валентини Гдири, наразі захворюваність на грип та ГРВІ серед відвідувачів дитячих навчальних закладів не перевищує 10%. Щоб перевірити, яка ж ситуація в дитячих садочках, ми поїхали у дошкільний заклад номер 25 міста Луцька. Директор Тетяна Климчук підтвердила, що наразі потреби у закритті їхнього закладу на карантин нема. Сьогодні хочу сказати, що ситуація абсолютно керована, абсолютно нормальна ситуація. Ходить достатньо велика кількість дітей, понад 100 дітей ходить. Не ходять садочки, дітки тих дітей, діти, які відбудуть в школу, братики і сестрички, знаходяться вдома по карантину. І батьки, як правило, таких діток лишають вдома. Працівники, так само, як і батьки, зацікавлені в тому, щоб подібні заклади не зачиняли на карантин. І роблять усе для того, щоб здорові діти не контактували з хворими. І від собі на секунду, якщо закриються дитячі садки, і куди дівати цих діток? Чисто з таких міркувань. Я думаю, що таких речей не варто робити. Просто тому що у нас всі групи відокремлені. Вони знаходяться під контролем медичного працівника, педагогічних працівників. У нас дуже такий тісний, ну, скажімо, зв'язок з батьками. Медична сестра дошкільного закладу пані Єлизавета каже, що кожного ранку проводить обов'язковий огляд дітей в групах. Також впродовж дня діткам двічі вимірюють температуру та оглядають ротоглотку та шкіру. Адже досить часто батьки можуть привезти хворих дітей до садочку, оскільки нема на кого їх лишити вдома. Щоб уникнути масової захворюваності і карантину, у групах проводяться профілактичні заходи. Провітрювання обов'язково, кварцування груп, ось все інше. Кошик здоров'я, який є в кожній групі, діти використовують і цибульку, і часник. Маски в нас немає, ми не використовуємо, тому що в нас немає хворих. В садочку дійсно подбали, щоб малеча не хворіла, і кожна з груп та дитячих спалень оснастили кварцювальними лампами. Також не забувають про найпростіші методи профілактики. Ось такі кошечки здоров'я, в яких є потрібний часничок, фрукти. Знаходяться у кожній групі для діток. Профілактика – це завжди краще, ніж лікування, тому бережіть себе і своїх діток та будьте здорові. Мирослава Сябер та Вадим Демчук для новин на часі.